Дезінфекція Дніпра. За останній тиждень комунальники обробили близько тисячі під'їздів у багатоповерхових будинках. Про це повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. Чим знезаражують і чи всі будинки продезінфікують? Христина Темченко далі. Вулиця Шухевича, будинок номер 8. Спуститися сходами, тримаючись за поручні, тут цілком безпечно, каже пані Олена. Під'їзди багатоповерхівки комунальники регулярно знезаражують. Ба більше, стали частіше проводити вологе прибирання. Каждый подъезд дезинфицируется в пределах первого этажа. Дезинфекция производится раз в 5 дней. Раз на 5 днів дезінфікуються усі будинки, які обслуговують жилсервіси, кажуть комунальники. Загалом на всі міські КП закуплено 40 насосів для розпилення антисептиків. Обробляють виключно під'їзди, ліфти та перші поверхи. Стосовно гуртожитків, там стерилізують і приміщення спільного користування. Жилсервіс 5 – це то підприємство, яке обслуговує іменно общежитие. Также продолжает обработку этих подъездов, но особое внимание там уделяется еще местам общего пользования, не только лифтовой холл, а еще и помещения общего пользования. Это умывальники, санузлы и туалеты. Загалом за минулий тиждень комунальники дезінфікували близько тисячі під'їздів. Рекорд встановили підприємства «Екологія», «Жилсервіс 5» та «14». За цю неділю обработано підприємством «Екологія» 475 подъездов, в них 1413 лифтов. Жилсервис 14 обработали 1600 подъездов и 747 лифтов. И коммунальное предприятие Жилсервис 5 обработало 89 подъездов, включая лифты. 45 пристроїв для розпилення антисептику розподілили і між ОСББ. По одному балону на спілку. Списки адрес, які отримали допомогу, заступник міського голови Михайло Лисенко розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці. Деталі перевірили декілька адрес зі списку. Так, ОСББ на вулиці Мандриківській. Голова спілки отримав балон для розпилення дезросчинів. А от самі антисептики мешканці мають купувати власним коштом. Через відсутність грошей графік обробки під'їздів у 6 багатоповерхівках й досі не сформований. Жидкості, к сожалению, поки нет, будемо самі пользуватися. Ми составимо графік оприскування, і желаючі з кожного під'їзду зможуть пользуватися цим розпилителем для того, щоб дезінфіцирувати свої під'їзди. А от голова ОСББ на вулиці Солідарності каже, допомоги поки чекають. Аби не гаяти часу, під'їзди миють білизною, а поручні дезінфікують хлоргексидином. Город обіцяв нам видати прибор для проведення дезінфекції. Можливо, ми отримаємо цей прибор. А поки ж на даний момент ми осуществляємо це своїми силами. За місяць на дезінфекцію під'їздів мешканці ОСББ на вулиці Солідарності витратили 200 гривень. І це куди дешевше, аніж наймати приватну фірму, яка за одне приміщення, наприклад, перший поверх, править від 600 гривень. Христина Темченко, Олександр Ходак. Деталі.